Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Ми знову на тихій охоті. Поки місць пісочники попадаються, там побачимо, що буде. Тільки зайшли. Так що запрошую на прогулянку по лісі. Якщо не назбираємо, то відпочинемо. Найшла гаркуші. Дивіться, вже трошки піщаники, гаркуші. Ну, правильно. Дивіться, друзі, гаркуш багатенько, так що збираємо. Ось, друзі, грусть. Білих ще поки не знайшли ні одного. Маслята напарниця знайшла. Тут я! Грусть! Один знайшла якийсь зрізаний, вже здоровений, а це хороший такий, нормальний. Входимо. Але не маслят, не білих. Ну, в всякому разі я нічого не знайшла. Грузді, рижики і гаркушу одну знайшла. Бо я думала, що гаркуша, то виявляється, що були рижики. Але ходимо, шукаємо. Щось знайшли. Зараз дивимося. Що такі самі? Що воно таке, не знаю. Ну, мені кажуть, що це має бути свинушка. Може бути свинушка. Ну, це щось, вроді свинушка, ну старий. Свинушка, да. Свинушки, бачите, воно... ось, бачите, вони тако йдуть кучкою. Дивіться, воно ось як, ну, як сухе таке, і тут завернуто. Завернуто, да, да. Оце свинушки. Ну, це справді свинушка. Це свинушка, вона вже просто, мабуть, стара. Просто верх якийсь світлий. Ну, тому що вона стара вже. Ось ще свинушка, дивіться. Бачите, йшли, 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 йшли. Так, йшли, йшли і знайшли. Хоч щось. Оце так, як знаходиться десь один, треба дивитися рядом. А за мною вже можуть прийти ще. Та да. Ось ще. Отак рядовки теж. Як одну знайдеш, то вокруг рядовки сірі. Я ось знайшла ще свинушку. Ну дивіться, що я тут треба подивитися. Може бути не справді. Щось знайшла. Клас. Я знайшла польський. Да. Ще один. О, два. Ой, клас. Це треба тут трошки походити. Раз попадаються, значить... Тут є. Нічого, знайдемо. Ось щось. Теж польське. О, ще знайшла поляночку. Клас. Я ще свинушку знайшла. Ще щось знайшли. Зараз подивимося. Це вже, мені здається, маслюк. Ну да. О, красончик. Нарешті, перший маслюк. Знайшла. Клас. Ой. Де ж ти там? О, дивіться, який красунчик. Ще польський, дивіться. О. Старенький вже, не знаю навіть. Он він красавець. А, о, да. Це поганка.
А це мухомор. В цьому році перший раз я бачила. Ну, в цьому сезоні. Єсть. О, красунчик. Вона йшла. Клас. Дивіться, який здоровенний. Так, це у мене увеличена камера. Так. А то буде взагалі здоровенний. Ось так. Але не знаю. Клас. А ось гаркуші. Люблю їх законсервовані. Такі упругенькі. Ростуть отак сімейками. І рядовочки. А дома будемо розбиратися. Віна не бере. Саня, ой, це кричить, поганки. Ідемо вже, друзі, додому. Все, звичайно, далеченько. Рибів мало геть, так як дивишся, в інтернеті виставляють там на Західній Україні, то тут, можна сказати, взагалі немає. На даний час, ось дивіться, відеречко 5-літрове назбирало, але тут різні. І грусть, і гаркуші, і рижики. Маслюк, здається, один. Білих взагалі ні одного не знайшли. Так що так. Ну, ще будемо йти, може, ще щось знайдемо, але... Подихали свіжим повітрям, відпочили від всього, а потім будемо відпочивати від лісу, але задоволені. Все, друзі, виходимо. Дякую всім, хто був зі мною, хто погуляв по лісу. До нових зустрічей. Я вже роздяглася, жарко, зранку було прохолодно. Зараз вже час після обіду, так що трошки назбирали, і то дякувати Богу, що так є. Прийдемо, будемо працювати ще. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.